ще раз переконався, що дуже важлива співпраця всіх різних, так мовити, підходів. І з точки зору пані Тетяна там, бібліометрії, наукометрії. Такі надихаючі доповіді дуже рідко коли почуєш саме серед там, середовища електронних інфраструктур навчальних, ну, тому що там більш люди зосереджені на якихось конкретних речах, які так широко не можуть побачити, як можуть побачити, наприклад, багато із бібліотекарів, які тут присутні. Тому я хочу сказати, що тут дійсно відкрита наука, це обов'язково має бути співпраця всіх і разом, ну тому що зараз більше завдань, ніж якісь можна прокуратися. Так, це нова парадигма, вона і має складнощі так само в Євросоюзі з просуванням, тому що дійсно ще не більш звикли працювати в такому закритому режимі. Ось, і звичайно, в Євросоюзі це стимулюється, в першу чергу, програмами «Горизонт». Так, програма «Горизонт», ну і, власне, концепція саме для «Горизонту» було розвинуто така вже і термінологія відкритої і цифрової науки. Тобто відкрита наука 2.0 – це фактично є те, що називається цифрова наука. Тобто це цифрова трансформація наукових досліджень, коли вони відкриваються, коли вони стають вже такими колаборативними дослідженнями. І, звісно, щоб цьому сприяти, в програмі «Горизонт» окремо фінансуються проекти. Ну і ви, мабуть, знаєте, що зараз і обов'язково відкрита публікація результатів досліджень. Ось, ну і в Україні ще в 2015 році Михайло Згуровський почав теж досліджувати цю тему. От, і побудував ось таку табличку, де видно, що основні напрямки – це відкритий доступ. Це citizen science, це колаборації, обміни даними, спільні дослідження і нові методи досліджень, великі дані і цифрові сервіси. Так, в Україні значить, ця тематика почала вперше так ґрунтовно, концептуально описуватись Digital Agenda України. Порядок денний, яка там була формальним вже вираженням концепції розвитку цифрової економіки і суспільства. На початку минулого року була затверджена. І там є відповідний розділ гармонізація з європейськими світовими цифровими ініціативами, де власне взято курс на відкриття даних на цифрову науку і на інтеграцію до європейської бази. Потім, відповідно, паралельно розроблялася дорожня карта інтеграції України до європейського дослідницького простору, і там в п'ятому пріоритеті є спеціальний підрозділ, теж відкрита наука та цифрові інновації. Ось, яка, власне, теж побудувала таку дорожню карту, як розвивати цей напрям в Україні. От, ну, виклики, що зараз все ж таки не завершена така, як планувалося, створення єдиного інформаційного простору. Ну, власне, це й не дивно, тому що тут такий централізований підхід не працює, тому треба координувати от різні платформи, інфраструктури і таким чином через інтероперабельність побудовувати цей простір. Ну і, власне, в плані уряду саме теж зазначається, що немає належного обміну даних. Ну, але в нас є багато репозиторіїв, у нас є Уран і Ларнет, які мають угоду з DJI, там у нас є Український національний клід, який має угоду із європейською інфраструктурою. Тобто, власне, їх координація і робота з європейськими інфраструктурами і визначена основними там, пріоритетами. Ось, тобто в дорожній карті два основних такі заходи. Це інфраструктура відкритого доступу до публікацій, це національний репозиторій.
академічних текстів. І друге – це участь у створенні європейської хмари відкритої науки. Створення певного дорадчого органу. Зараз цю функцію фактично виконує робоча група, яку я представляю при Координаційній раді цифрової економіки. Затвердження стратегії національної хмарної ініціативи. Це зараз також розроблено концепцію розвитку електронних інфраструктур для досліджень. Я далі про неї розкажу, вже драфт створено. Ось, ну і створення центрів, хабів різних на основі принципу FAIR. Це фактично таке питання відкрите, це горизонтальне, кожен може це робити і в власних бібліотеках, і те, що робиться в Могилянці, і в багатьох інших центрах. Індикаторами виберемо це частка публікацій в відкритому доступі, показники Open Science Monitoring, які досить грунтовно розроблені в ЄС. Спільні заходи відповідні з цією тематикою з Євросоюзом, ну і кількість інституцій мережі відкритого доступу. Тобто завдання все-таки нам створити певну таку мережу, де є як постачальники даних, їх менеджери і головних використовувачів. Так. Ну, от в Євросоюзі власне основні електронні інфраструктури. Які мають напрямки, це відкриті дані для досліджень, це ОПНР, Євродат, наука інтенсивних обчислень, європейська інфраструктура. У нас це ОНГ, Giant, дослідницька та освітня мережа, у нас це Уран і ОРНЕ, високопродуктивні обчислення Прайс. У нас, на жаль, немає, є тільки там центр HPC в інституті кібернетики і в КПІ. Ну, Сергій Шевченка. Ось, але такої от ініціативи теж зараз у нас вибор. Так. Ну, інновації Big Data. Значить, в Європі 23 листопада запущено європейську хмару вже офіційно, вже створено секретаріат, запущено портал, який ви можете всі відповідно легко знайти в інтернеті. Ось ухвалена Віденська декларація, що підсумовує процес консультацій зі стейкхолдерами і підкреслює наступні кроки. Так. Ну і ще поділюся, оскільки 21 травня відвідував семінар робочої групи ERG, це Infrastructure Affairs Group, яка саме об'єднує представників країн Євросоюзу і асоційованих країн, що координують розвиток електронних інфраструктур. От. І там озвучені були результати дослідження, які щойно проведені і обговорюються, як саме розвиваються ці електронні інфраструктури в різних країнах ЄС, як їх варто далі координувати і розвиватися. Ну, по-перше, введені зараз фактично новий тип електронної інфраструктури і інфраструктура Commons, тобто спільного використання. І EOSC, Європейська хмара відкритої науки, це одна якраз з перших таких представників цієї інфраструктури. Тобто для відкритої науки це, власне, і буде основним інструментом. Тобто вона з одного забезпечує сервіси, такі як зробка даних, обчислення нетворків. І для кого? Для Search Infrastructure. Для просто різних міжнародних і національних дослідницьких проєктів, які працюють з нами. Так, ну і дано визначення, що це таке, що фактично це певна екосистема ресурсів і сервісів, що відкриті і можливо доступні для користувачів. Ну і власне, коли обговорювалися проблемні питання впровадження європейської хмари, один із ключових зараз пріоритетів це саме перехід, якщо раніше працювала з провайдерами інфраструктур, тому що треба було будувати їх, скоординувати. Зараз вже пріоритет, щоб залучати користувачів, тому що які самі можуть сказати, як зручно, щоб це було, які сервіси потрібно, тому що ну, провайдери роблять те, що їм якби, зручно зробити зараз. І їх треба відповідно керувати користувачами. Тому, власне, і в Україні стоїть завдання створення національної ініціативи хмари відкритої науки, вона фактично в такому
брати участь в використанні як українських сіл, перелічених інфраструктур, так і європейських. Тобто, будь ласка, звертайтеся. Так, ну і от рекомендація все ж таки, що треба на національному рівні координуватися, будувати національні інфраструктури для того, щоб потім впроваджувати принципи FAIR. Це, мабуть, знаєте, що findable, available, interoperable і reusable, тобто повторне використання. Ось, і тобто і координація вже національних ініціатив. Тому в Україні ми не потрібно підіймемося, все одно нам потрібно національну ініціативу будувати. От. Ну, також результати досліджень їхніх, що по фінансуванню, як правило, більшість країн хоча б частково фінансує ці національні інфраструктури. Значить, деякі, що навіть що це переважне фінансування, це державне. Багато мають додаткові фонди, ну і є, звичайно, і фонди Євросоюзу, які в нас поки що відсутні. Значить, політика доступу. Як правило, це доступ до цих інфраструктур тільки на національному рівні, лише для обчислення реалізовані інтернаціональні доступи. І також зараз починається все ж таки відкриття для індустрії, для бізнесу, поки що в рамках таких інноваційних проєктів. Тобто це теж зараз відбувається відкриття інфраструктур для бізнесу, тому що раніше вони все таки були закриті на сегмент науковців, освітян і державних держав. Ну і коротко ознайомлюю, значить, із концепцією розвитку електронних інфраструктур, тому що зараз підготовлена фактично спільною робочою групою МОН-МЕРТ в рамках Координаційної ради цифрової економіки. Ось, значить, виділено ті, які є три інфраструктури. Це Український національний рід, інтегрований EGI, національна інфраструктура репозиторії академічних текстів і, значить, українська науково-освітня інформаційна мережа УРАМ та УРНЕТ. Вони значить, УРАМ інтегрований в EGI, УРНЕТ зараз теж буде все перемовлено. Значить, що основне? Основне – це, що ця концепція, вона з одного боку є розвиток Закону України про наукове дослідження, де є дослідницька інфраструктура. Тобто це з одного боку електронна інфраструктура, це різновид дослідницьких інфраструктур, які застосовують ІКТ. З іншого боку, це відповідає визначенню цифрової інфраструктури в концепції цифрової розвитку економіки, що це комплекс технологій, продуктів та процесів, що забезпечують обчислювання телекомунікаційні та мережеві можливості на цифровій основі. Ми додаємо слово цифрові інфраструктури для дослідження, отримуємо фактично визначення електронних дослідницькій електронній інфраструктури. От. І дослідник входить через кого?
Але з іншого боку, людина, яка не працює в НДІ, не знає про цю інфраструктуру, вона може зайти на цю, вона бачить, що цікавиться біологією, вона шукає, що є ось така інфраструктура для біології, і вже стукає туди, що через цю послугу. Ну і власне, ось план заходів, відповідно до цієї концепції, я виділив ті, які стосуються власне теж вже нашої теми. Це планується розробка концепції цієї платформи, про яку я сказав, розробка і реалізація пілотного проєкту української ініціативи європейської, тобто фактично це така якраз робоча група, яка об'єднує стейкхолдерів і координується з європейським секретарем ООС. Підготовка національного плану з відкритої науки, ось це якби виклик, який теж всіх запрошую під'єднатися. Фактично це буде директорат науки МОН координувати. Ми, звичайно, теж будемо допомагати. Ось, тобто, засуто по відкритій науці, як в Європі дуже багато вже країн мають такі національні плани. І розробка пілотної програми впровадження принципів FAIR. Значить, тут відразу скажу, що є ряд робочих міжнародних, наприклад, в Кордіаї, Research Data Alliance. Там є відкрита робоча група з цього питання. І, знову ж таки, на засіданні цього тижня тому вони запрошували всіх бажаючих долучитися. Тому, якщо ви просто досліджуєте питання впровадження FAIR принципів, тобто, щоб дані були доступні, як їх зробити інтероперабельними. Це може бути як бібліотечні дані, може бути якісь дисципліни. Будь ласка, звертайтеся, я вас сконтактую з цією робочою групою, і там спокійно через веб-сайт можна подати заяву і брати участь. Важливо, тому що ви отримуєте не просто ще доступ до їхніх даних, тобто до їхніх досліджень, до їхнього бачення, вони вже багато там напрацювали. Так, ну, значить, що в новому є проєкт створення віртуального центру цифрової науки, де на базі українського гріду розгорнута вже хмарно сервер, і там впроваджуються пілотні хмарні сервіси для різних областей науки. Це там метеорологія, екологія, генетика, ось, наприклад, генетика, і пілотні проєкти з індустрії допомоги IT. Так. Значить, і в кінці ще кілька снів, які теж є можливості перед Україною, це участь в HPC-ініціативі ЄС, яка називається Joint Undertaking, і має на увазі на меті власне, скоординувати ресурси і стратегії різних країн ЄС, в тому числі асоційованих, для того, щоб використовувати ефективно суперкомп'ютери, які є в Європі, будувати нові, які будуть входити в топ-5 світових, і побудувати стратегії їх використання, в тому числі через стратегію Big Data, ось цього Big Data району. Тому, відповідно, тут кібернетики зараз ми будемо з ними опрацьовувати запитання щодо можливості участі України, тому що там відповідні потрібні і фінансові внески. Значить, і ще одна ініціатива Dataverse. Місяць тому ми якраз з пані Тетяна організувала тут участь із провайдерами цієї інфраструктури, яка була створена в Гарварді. Ось зараз вона активно розвивається, тому що вони це така горизонтальна ініціатива, вони йдуть більш так юзер-френдлі. Ось і поки що в Україні для України це єдина можливість отримати такий сервіс обробки збереження даних. Тобто ви можете навіть не мати в себе серверів, вони надають для них таких, ну, не дуже великих, так мовити, обсягів даних для дослідження, можливість розміщати в них. Ось. І там, відповідно, теж опрацьована і робота з метаданами, і, ну, власне, тут можна почати працювати не тільки з публікаціями, а й з даними. Тобто, коли науковці готують публікацію і розміщують дані, які вони використовують. Ось, ну,